Вхідний контроль якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах проводить уповноважена особа, призначена наказом керівника лікувально-профілактичного закладу. Перший основний обов'язок уповноваженої особи це візуальний контроль. Одержаних лікарських засобів. Він включає перевірку стану тари, а також групової первинної та вторинної упаковки і маркування. Крім цього, уповноважена особа перевіряє термін придатності, наявність інструкцій для медичного застосування та зовнішній вигляд, цілісність, однорідність, наявність пошкоджень. Якщо виникла підозра щодо якості, упаковка розкривається. І в лікарських засобах перевіряються розміри, форми, колір, однорідність, кількість одиниць в упаковці наявність забруднень. Другий обов'язок уповноваженої особи це відбір зразків сумнівних лікарських засобів та направлення їх до територіального органу Держлікслужби для проведення лабораторних досліджень якості. Нагадуємо, що на час проведення досліджень такі лікарські засоби. Перебувають у спеціально відведеній, чітко визначеній, промаркованій карантинній зоні або в окремому приміщенні окремо від іншої продукції. Вони отримують позначення карантин і зазначення причин вилучення з обігу та дати переміщення. Ці лікарські засоби бажано забезпечити позначенням застосування заборонене до окремого розпорядження. Третій обов'язок. Уповноваженої особи це проведення вхідного контролю якості. Хочу зазначити, що він здійснюється не пізніше наступного дня з дати отримання лікарських засобів у місці приймання продукції. До письмового висновку уповноваженої особи застосовувати одержані лікарські засоби категорично заборонено. До оформлення письмового висновку вхідного контролю лікарські засоби. Необхідно розміщувати та зберігати в умовах визначених виробником інструкції до застосування лікарського засобу у карантинній зоні окремо від іншої продукції з позначенням карантин. Отже, що повинна зробити уповноважена особа, здійснюючи вхідний контроль якості? Повноважена особа повинна перевіряти відповідність одержаних лікарських засобів супровідним документам, кількість дозування, номери серії, строки придатності, реєстраційний статус, найменування. Лікарської форми, найменування виробника. Кожна серія лікарського засобу має супроводжуватися наступними копіями: сертифікат якості серії, який видає виробник, а для імпортних лікарських засобів імпортер. Висновок про якість ввезеного в Україну лікарського засобу для лікарських засобів іноземного виробництва, висновок про відповідність медико-імунобіологічних препаратів, вимогах державних і міжнародних стандартів. Для медика-імунобіологічних препаратів. Також уповноважена особа має оформляти висновок вхідного контролю якості лікарських засобів шляхом відмітки на накладній. Вона зазначає, що вхідний контроль проведено, результат позитивний чи негативний, використання дозволено чи не дозволено. Також зазначається прізвище ім'я по батькові повноважної особи, дата проведення вхідного контролю і особистий підпис уповноважної особи. Уповноважена особа для зручності нанесення відмітки щодо проведення вхідного контролю на накладних може користуватися набірним штампом, в якому зазначена вся вище перерахована інформація з обов'язковим підписом уповноважної особи. Уповноважена особа веде реєстр лікарських засобів. Які надійшли до лікувально-профілактичного закладу, має бути можливість відстеження розподілу та використання лікарських засобів у відділеннях, приписи розпорядження та рішення Держлікслужби та її територіальних органів, е також моніторить уповноважена особа. У разі наявності, зазначених у цих документах лікарських засобів, вона вносить запис до журналу ведення обліку розпоряджень, рішень приписів в електронному або паперовому вигляді. З можливістю термінового формування реєстру руху лікарських засобів. Це потрібно для виконання запитів Держлігслужби та її територіальних органів. Крім того, уповноважена особа перевіряє в лікувально-профілактичних закладах наявність та вилучає лікарські засоби, срок придатності яких минув, обих яких заборонено в Україні, фальсифіковані та не зареєстровані в Україні лікарські засоби. Уповноважена особа надає територіальному органу Держлігслужби інформацію про виявлені неякісні лікарські засоби, про лікарські засоби, стосовно яких виникла підозра щодо якості, фальсифіковані незареєстровані лікарські засоби, про інші дефекти чи невідповідності. Робити це потрібно у строк, визначений в приписі, розпорядженні або рішенні. Виявивши зразки таких лікарських засобів, необхідно вилучити їх з обігу та помістити в карантинну зону окремо від іншої продукції з позначенням Карантин. Необхідно вказати причини вилученню з обігу та дату переміщення. Уповноважена особа має вживати заходів, зазначених у рішеннях Держлікслужби щодо якості лікарських засобів, здійснювати моніторинг умов зберігання лікарських засобів. Відповідно до вимог інструкції для медичного застосування. Для лікарських засобів, і в тому числі медичних імунобіологічних препаратів, що закуповуються за рахунок бюджетних коштів, уповноважена особа має забезпечити нанесення спеціальної позначки червоного штампу бюджетна закупівля або стікерів з таким же червоним написом. Вони наносяться на зовнішню упаковку. Якщо вториної упаковки немає, за можливості штамп або стикер наноситься на первинну упаковку. Отримання лікарських засобів, які вимагають дотримання холодового ланцюга, необхідно оформляти актом приймання передавання і зазначенням умов зберігання під час транспортування. Зберігання, транспортування, приймання та облік медико-імунобіологічних препаратів здійснюється відповідно до порядку забезпечення належних умов зберігання Транспортування, приймання та обліку вакцин, анатоксинів та алергену протитуберкульозного в Україні, затвердженого наказом Міністерством охорони здоров'я України від 16 вересня 2011 року за номером 595. Якщо результат вхідного контролю позитивний, уповноважена особа дає письмовий висновок про можливість використання серії лікарських засобів та передає їх для застосування. У відділення лікувально-профілактичних закладів або на зберігання. Якщо результат негативний, уповноважена особа складає акт про виявлені дефекти, він є підставою для повернення лікарських засобів постачальнику, копія акту разом із копіями накладної, сертифіката якості серії лікарського засобу, який видає виробник або імпортер, висновку про якість ввезеного в Україну лікарського засобу для лікарських засобів іноземного виробництва. Висновок про відповідність медико-імунобіологічних препаратів вимогам державних і міжнародних стандартів для таких препаратів у 10-денний строк подається до територіального органу Держлікслужби. Кожен отримувач лікарських засобів повинен дотримуватися вказівок щодо правильної практики отримання зберігання та управління запасами лікарських засобів.